ви сюди прийшли, то ви знаєте, що ми з вами святкуємо вихід у світ тематичного випуску журналу «Антиквар», присвяченого творчості і біографії Олекси Захарчука. І сьогодні тут перед нами, перед вами команда авторів, яка не тут не всі, але ті, хто знайшов можливість сьогодні бути присутніми, це автори цього номеру, люди, які знали Олексу Захарчука, які спромоглися сформулювати власні думки, своє бачення творчості цього митця. Ігорю, будь ласка, проходьте, сідайте. І, власне, зараз буде відбуватися найцікавіше, ну, на мою думку, на думку головного редактора цього видання, найцікавішого, найчарівнішого, найфеєрічнішого, взагалі нічого не буває в світі. Бо процес створення друкованого видання – це така, як ви пам'ятаєте, як казав граф Каліостро, матеріалізація чуттєвих ідей. Щойно ми з Юлією Захарчук зустрілися випадково на одному з київських вернісажів. Щойно вона запросила мене в гості до своєї галереї «Синій вечір». І я приїхала, і ми просто розмовляли, пили каву. Я дивилася виставку Олекси Захарчука, присвячену 90-річчю. І, власне, ми говорили про те, що це рік 90-річчя Олекси Захарчука, видатного українського пейзажиста. І у Юлі в галереї я побачила одне з видань журналу «Антиквар» і просто запропонувала подумати про те, що ми могли б створити такий тематичний випуск, монографічний, по суті, монографію про творчість Олекси Захарчука, про те, як час відображається у творчості митця, про те, як митець, як фігура митця, особистість, постать набуває особливого значення, коли потрапляє у певний часовий простір. І сьогодні ми презентуємо це видання. Ось ці номери, друковані, паперові, матеріалізовані. Зараз я хочу надати слово Леоніду Фінбергу, який, до речі, був, ну, власне, перше, якісь такі враження живі, такі пронизливі, проникливі. Я почула від Леоніда Кушелєвича про творчість Олекси Захарчука. І саме Леонід Кушелєвич надав мені той ракурс, про який він зараз розкаже. Отже, не в цій аудиторії розповідати, що Олекса Захарчук – один з найкращих митців, тих, які умовно називають шестидесятниками. Аня сказала, що він один з найкращих пейзажистів. Мені здається, що можна говорити, що він один з найкращих митців того часу. Я сприймаю його роботи як філософські роботи в тому ряду, який для мене є і суто філософськими, тексти філософів, чи проза філософська, чи есеїстика, публіцистика. І мої найперші асоціації – це між роботами Олекси Захарчука і текстами Григорія Сковороди. Аня сказала, що цей журнал, він, по суті, така монографія про творчість і життя Олекси Захарчука. І це мені ще і тому близько, що у нас в «Дусі і літері» є така серія «Постаті культури», і там вже вийшло 9, як на мою думку, дуже цікавих книжок про Сковороду, про Драгоманова, про Зерова, про дисидентів, інше. І я думаю, що це ті тексти, яких найбільше потребує сьогоднішнє суспільство.
в силу відомих нам всім причин, ми практично ще 20-25 років знали спотворену українську історію. І це не тільки в подіях, які нам розповідали, як правило, з точністю до навпаки, і не тільки з тими концепціями, якими важко було погодитися і тоді, і тим більше зараз. Але за цей час з'явилися історики, які подарували нам дуже цікаві тексти. Ще немає поширення тих текстів, як хотілося, як треба було, щоб ті тексти були відомі суспільству, але ж перші кроки зроблено. Набагато гірше з біографіями митців. І от я називав вам книги, які ми видали, це здебільшого книги про літераторів. Нам не вистачає книжок про митців, і я буду дуже вдячний, якщо, я думаю, тут не буде у нас зайвої конкуренції, якщо присутні тут чи ваші друзі запропонують нам такі тексти. А повертаючись до Олекси, я дуже радий, що рано познайомився з його творчістю. Я написав, що я його знав, ми спілкувалися. Я бачив, що він хороший художник. А те, що він геніальний художник, я зрозумів, як часто це буває тільки після його смерті, побачивши його спадщину набагато більше, ніж можна було побачити в майстерні. Бо в майстерні бачили декілька робіт, говорили, а коли вже діти пана Олекси створили галерею цю і почали так чи інакше популяризувати його творчість, я побачив масштаби її. Думаю, що таких митців в Україні не так багато, але ж є, були і будуть. І думаю, що зараз перед нами задача про те, як представити і вітчизняному глядачеві, і читачеві тексти цих майстрів, і як представити їх нетривіально, представити, як було дуже цікаво представлена виставка «Тіні забутих предків» в Арсеналі, чи виставка «Ангели, Янгели», яка пройшла тільки що у Львові і робив її Гудімов. І я думаю, що нам треба думати про такі ж самі виставки, які представлять якось синтетично, якось нетрадиційно творчість тих, кого ми називаємо шестидесятниками. Я думаю, що це може бути одна з тих ідей, над якими нам треба думати разом. А ще раз я хочу привітати і родину, і всіх друзів з тим, що вийшов такий номер. Хочу привітати і Аню Шерман, яка нам дарує один хороший журнал за іншим, і побажати всім-всім успіху і робити свою справу. Ми живемо в часи, коли чимало є справжнього, творчого, інколи геніального. І давайте дивитися і в цей бік, бо здебільшого ми зациклюємося на негативі. Це і нам погано, і всім. Кожному персонально погано. Тим більше, що це спотворена картина миру. Те, що представив нам Олекса Захарчук, це світлі роботи. Світлі, життєстверджуючі роботи філософа, який знайшов можливість бути таким митцем в ті часи, які були набагато більш трагічні, сумні, ніж сьогоднішній день. Дякую. Я всіх хочу привітати з тим, що ті, хто ніколи не бачив робот Захарчука, нарешті його побачать. Тому що трохи відволікаюсь, відхиляюсь нібито у бік, але Київ – це дуже дивне місто. Київ породжує, як я їх кваліфікую, тихих геніїв, які стають невід'ємною частиною свого міста, по-перше, і світової культури, по-друге. Це саме ті тихі генії, які, як перлини, один за одним їх набуває, не знаю, чи то корона, чи то просто вбрання цього міста. Це такі люди, як Валентин Сильвестров, це Данило Лідер, це Михайло Брайчевський. Це мої колеги, скажімо, Олександр Маліновський,
якого мало хто знає, на жаль. І одним з перших, з моєї точки зору, і найбільших перлин – це саме Олекса Захарчук. Тому що це той геній, зустріч з яким вже ніколи не залишить вас наодинці. Він залишиться з вами назавжди. Для мене цей феномен Захарчука був з першої зустрічі з його творчістю. І до сьогоднішнього дня я постійно намагався зрозуміти, що могло відбутися з отим хлопчиком, який пройшов чистилище, ще будучи фактично маленьким хлопчиком, і все інше життя жив у зворотньому напрямку. Всі нормальні люди чистилищем закінчують життя, в нього з цього все почалося. І, мабуть, саме тому, що він пройшов його так, як повинна була пройти справжня людина, він отримав від Господа розуміння своєї програми життєвої. Я впевнений в тому, що і його творчість про це постійно нагадує, що він практично остаточно знав, що він повинен зробити в житті. Про це кажуть його роботи одразу після студентські. І коли я намагався якнайбільше дослідити те, що було не зроблено, і дякуючи і Юлі, і Олексію, я бачив практично всі його роботи, які існують. І мене вразило саме те, що постійне поглиблення в тему, починаючи з етюдів, які були написані одразу після інституту, ця тема постійно була з ним, вона поглиблювалась і поглибилась до такого стану, що його останні роботи, які ми бачимо, це те, що я не мистецтвознавець, але мистецтвознавці зазвичай називають це програмними роботами. Це не програмні роботи, це віддзеркалення того новаторського підходу до живопису, який зміг створити Захарчук на тлі своєї улюбленої батьківщини. Бо помислити Захарчука окремо від України просто неможливо. Це вирізняє його від Реріха, який шукав оцю істину десь дуже далеко, в Гімалаях і ще далі. Це вирізняє його від тих, хто їхав в Арктику, Антарктику, в екзотичні країни в пошуках натхнення і мови, якою ці художники хотіли спілкуватися з глядачами. Захарчук знайшов можливість сказати все, що він повинен був сказати в житті, практично поряд з нами. Бо все те, що їм написано, я дуже довго шукав формулювання, що ж це таке. І мені здається, що це в повній мірі може називатися екзистенціальний пейзаж, тому що рух екзистенціалізму, який співпав з його молодими роками, не обійшов його остаточно, він був освіченою культурною людиною, але це тільки, скажімо, етикетка, це назва. А взагалі феномен Захарчука в тому, що коли ми в діалозі з його роботами знаходимося, вони так поглиблюють нас в власну підсвідомість, я не знаю, який з психологів, професіоналів спроможний допомогти нам до такої міри поглибити свою підсвідомість. Тому досліджувати цього художника можна безконечно. Я вважаю, що це безпрецедентне явище світової культури.
це один з феноменальних внесків українського художника в світову культуру. Як мені здається, і я не тільки здається, я впевнений, це суб'єктивна моя думка, що художній рівень того, що ми отримали від Захарчука, це рівень найкращих музеїв світу. Кожний найвідоміший, найкращий музей світу мріяв би мати в постійній експозиції те, що ми маємо сьогодні в Києві. Феномен, написаний в Святому Писанні, нема пророку власної вітчизни. Захарчук – це, мабуть, одна з найкращих ілюстрацій того, що як тут все це працює. Анекдотичний випад проти Захарчука молодих і дуже молодих мистецтвознавців, що Захарчук не новатор. Захарчук – це традиціоналіст періоду соціалістичного реалізму. Нічого смішнішого, з моєї точки зору, бути не може. Це поверховий погляд, який розуміє в новаторстві тільки ефект руйнування. Захарчук ніколи не руйнував нічого, навіть в принципі. Для нього отой руйнівний вектор був прожитий під час війни, одразу після війни. І весь остаток життя він провів як людина честі, яка при найтяжчих для радянського часу випробуваннях, він витримав практично всі достойно, як чесна і порядна людина. Одним з моєї точки зору, таких подарунків долі для художника була його сім'я. І тому постійно на кожній зустрічі я кажу і Юлі, і Олексію величезну подяку за те, що вони є нагородою свого батька. Коли б не вони, на жаль, і ми, всі, окрім найближчих друзів, ці роботи ніколи б не побачили. І тому величезне щастя для нас всіх, що ця сім'я змогла зберегти це, не пішла по шляху продажу цих робот за кордон, а такі пропозиції були. Вони залишились в Україні, ми можемо їх бачити в будь-який час. І дійсно це величезне щастя, що я впевнений, що попереду в нас достойна експозиція цих робіт не в якійсь галереї, найкращій галереї з складним режимом відвідання. Скажемо, ми зараз відстоюємо нову концепцію Музею історії Києва, і дуже символічно, що зараз ми тут знаходимось, там повинна бути експозиція, персоніфікована експозиція видатних особистостей Києва, от тих самих тихих геніїв. І мені здається, що одним з перших, хто повинен там бути, це саме Олексій Захарчук. Ще раз дякую вам всім, вітаю з тим, що ми всі зустрілися з цим чудовою особистістю і митцем світового рівня. І найголовніше те, що роботи саме цього генія поза часом. Їх не можна фактично хронологічно посадити в якийсь певний період. Як справжні геніальні роботи, вони поза часом. І вони з першої зустрічі, я не дарма назвав свою статтю чергову, бо цих статей вже досить багато, що це явище, яке формує нашу картину світу. Після першої зустрічі з творами цього художника картина світу змінюється. Змінюється назавжди. І, як мені здається, змінюється на краще. На краще, дійсно. Дякую. Дякую.
Перш ніж надати слово, я хочу представити Аллу Ніколаївну Ревенко, мистецтвознавця. І поки Алла Миколаївна до нас прийде сюди до мікрофону, я вам хочу розкрити таку невеличку редакційну таємницю. Кожен текст супроводжується невеличкими анотаціями англійською мовою. І зазвичай... Зазвичай ми пишемо літературний редактор пише ці тексти спочатку анотації українською мовою, і потім перекладач перекладає англійською. І я дуже боялася, ну як ми завжди пишемо там цей текст про те, цей текст про це, і якось ці анотації вони легко пишуться. Тут думаю, ну тут всі тексти про Олексу Захарчука. Як же ми створимо ці анотації? Але з'ясувалося, що кожен з авторів знайшов ті слова і той погляд, і той контекст, що ці тексти, вони не повторюються, і анотації до них різні, так само, як різні ці тексти. Зараз я даю слово Аллі Миколаївні. Ви знаєте, я думаю, чого зараз мене запросили до слова, мабуть, чи не з найперших. Ну, мабуть, тому що я з того покоління, яке вже зветься у кіношників, так говорять, уходяща натура. Так, на жаль, воно і є. З Альошею Захарчуком, бо він для мене Альоша, і так і залишився моїм любим другом. Всі ми дуже товаришували те покоління. Коли він приходив до спілки, а я тоді працювала у спілці, і взагалі оце було товариство, дійсно товариство. Бо молоді художники, ну ви знаєте, це тепер я розумію, що я на якихось 10 років, та це зараз не має навіть значення, що таке 80-90. Вже мало яке значення має. Але і тоді ми були просто друзями, товаришами, які збиралися в спілці. Зараз цього нема. Збиралися в спілці для того, щоб обговорити нагальні проблеми сучасного мистецтва. Зараз я чую, що це не сучасне мистецтво, оце вже якесь минуле. Та ні, такі як Захарчук, такі як, між іншим, і Сергій Олексійович Григорів, творили сучасне мистецтво. І у Сергія Олексійовича були чудові учні. Ви знаєте, я зараз пригадую, як якось була в нас виставка 9. І ця виставка викликала такий резонанс. Це вже середина 80-х років. Там були Галя Григорєва, Захарчук, були, ну, оце все, Лєвіч, все покоління, Шейніс. І проти них виступили. І хто їх почав захищати? Сергій Олексійович Григорєв. Та людина, яка була, як казали, стовпом соцреалізму. Але я пам'ятаю, що коли ми з ним писали статтю проти того гвалту, який щинився з цієї виставки, я приїхала на дачу до Сергія Олексійовича. І Сергій Олексійович сидить в майстерні, і я бачу, він з таким натхненням щось пише. Я кажу: Сергій Олексійович, а що ви робите? Я оце беру примір Бонара і хочу зрозуміти, як він працював. Отак працювали митці високого мистецтва, так працював Альоша Захарчук.
Так працювали і інші його друзі. І коли я сьогодні чую, що, ви знаєте, це був так, так шестидесятники, вони протистояли всьому. Та ні, це були молоді художники, які оце українське мистецтво просували далі, які відчували, яким повинно бути українське мистецтво від витоків до, і, мабуть, до сьогодення. І не треба казати, що їм тоді оце було так погано. Так, взагалі-то і не приймали, і якісь були, ну, якась була складна атмосфера, але ці люди, це покоління, і серед них Альоша Захарчук, були людьми щасливими. Були людьми, які от по-новому себе почували в українському мистецтві. І, мабуть, це головне. І це головне, чому ми сьогодні кажемо, що такі, як Олекса Захарчук, такі, як недавно пішов від нас Кім Левіч, Шейніс, багато хто вже пішов, і них уж нє, та ті далече. Оці люди, які ввійшли в історію українського мистецтва, в історію світового мистецтва. І сьогодні ми можемо пишатися, що ми були серед цих людей, що ми знали цих людей, що ми якось і допомагали, може, їм у їх творчості. І українське мистецтво сьогодні буде знане світові. І піднімається ще найвищий щабель. І це завдяки таким, і таким, як Олекса Захарчук. Вот этот повод замечательный, который нас всех собрал, это такой подарок. Подарок нам всем, потому что искусство действительно Алексея Николаевича Захарчука – это тема, это очень большая тема, это большой повод поговорить и о его творчестве, и вообще об искусстве второй половины XX века. Я, к сожалению, не была с ним знакома. Но занимаясь вот этим периодом, вот, так сказать, позднесоветским искусством, искусством второй половины XX века, современным искусством, конечно, эту индивидуальность, это творчество обойти невозможно. Я хочу сказать о том, что его искусство – это не оппозиция ни в коем случае. Это ни в коем случае не какие-то модернистские радикальные новации. Это вот тот особый третий путь, который составляет в украинском искусстве очень широкое пространство. Это искусство, в котором реализовывалась индивидуальность художника вот в тех рамках, либеральных рамках, которые тогда представляла культура. Знаете, сейчас модно стало говорить о том, что при светской власти все было очень плохо. А сейчас все стало очень хорошо. Но мы-то, вот, я не знаю, я училась в советское время в школе, и училась в институте, и в аспирантуре, и защитила диссертацию. Конечно, было очень много плохого, было очень много лжи, было очень много лицемерия. Но я не могу сказать, что сейчас искусству нашему легче, что сейчас мы можем действительно наконец говорить, открыть все то, что хотелось бы сказать. Искусству в Украине всегда было трудно. И особенность, вот сила характера художника в том, что вопреки обстоятельствам, а у нас в Украине все художники реализуются не благодаря, а вопреки. Так было раньше и так происходит, увы, сейчас. Вот вопреки всем обстоятельствам человек реализует себя, свою индивидуальность. И вот таким вот, на мой взгляд, был и Алексей Николаевич Захарчук. Ему повезло в том, что у него прекрасные наследники. Это искусствовед Юлия Захарчук, которая очень много о нем написала и издала замечательные альбомы, и сделала замечательные выставки. Его сын, который помогает, вот, постоянно поддерживает эти проекты. Увы, так повезло далеко не всем. И так получается, что вот это поколение уходит, и пропадают его работы. Некому ими заняться. У нас нет достаточного количества музеев, у нас нет нормальных коллег,
лекции, которые бы содержали и популяризировали это творчество. Но Захарчук, по-моему, не обойден вниманием ни критики, ни выставочной деятельности. Он как-то включен в этот контекст. И анализируя его искусство, понимаешь, что, пожалуй, главным он... Да, еще хотела сказать о том, что я повторюсь, что его нельзя назвать художником-новатором. Скорее, это человек, который очень чувствовал свое время и в этом времени находил что-то позитивное всегда и для своего творчества, и для жизни. И вот, рассмотрев эволюцию его творчества, видно, как он вместе со временем переживал его проблемы. У него был период и так называемого молодежного искусства, это были его такие спортивные картины. Когда в Украине стало очень популярным монументальное искусство, он тоже попробовал этим заниматься, потом понял, что это не его, и ушел из этой сферы. Пейзаж — это традиционная украинская огромнейшая тема, огромнейшее пространство, и я даже не знаю, кого назвать из художников, который никогда не писал в Украине пейзажи. Но, во-первых, потому что украинская природа — это вообще колоссальнейшая тема, и каждый может найти в ней что-то для себя. А во-вторых, потому что действительно это та тема, которая каким бы языком ты ни пользовался, она как бы вне идеологии. Конечно, исключая 50-е годы, вот уже с 60-х и до нашего времени. И работы Захарчука — это, конечно, особый мир, особое пространство. Пространство, которое выделяется прежде всего такой человечностью. И я бы еще привлекла внимание всех его к небольшим пастелям, к его рисункам. Было несколько выставок, и вот эти работы очень выделялись на общем фоне, потому что вот в них, пожалуй, жило то самое главное — интерес к жизни. Интерес к жизни, интерес к человеку. И несмотря на то, что по своим таким эстетическим, художественным качествам они такие, такие сдержанные, нельзя назвать их какими-то великими произведениями. Но в них есть самое главное — это ощущение жизни, ощущение времени и внимание к человеку. Это то, что в искусстве очень важно. Я очень благодарна Юле и очень благодарна Антиквару, что они меня пригласили принять участие в этом выпуске. Я очень рада, что я написала этот текст. И честно вам скажу, еще осталось много других мыслей теперь. Вот как же напишешь, понимаешь, что ты еще хочешь написать. Поэтому и Захарчук, и его поколение, и искусство этого времени — это действительно очень интересная тема, которая еще нам предстоит понять. И я призываю искусствоведов и вообще всех, кто здесь присутствует, все здесь, в общем-то, не случайные люди, все из художественной среды, не упрощать, а усложнять. Потому что искусство как раз это про нюансы, про оттенки. И не белые, красные, синие, зеленые, не, так сказать, борцы с режимом и апологеты режимом, а очень много всяких, понимаете, жизненных коллизней, жизненных обстоятельств. И время эволюционировало, и страна менялась так или иначе, как она меняется и сейчас. И художник настоящий, он всегда этот пульс чувствует. И, на мой взгляд, определенные вот такие импульсы времени чувствовал и Алексей Николаевич Захарчук. Так что я очень рада нашей встрече, этому замечательному номеру. И я думаю, что выставки Захарчука мы еще увидим и о многом поговорим. Большое спасибо. Дякую. Я дуже вдячна за цю думку про складність. Це дуже важлива думка, бо сьогодні є таке відчуття якогось цькування, за складність цькують. Це надто складно, це потрібно читати, це потрібно дивитись, це потрібно вивчати, це надто складно. І це як тавро, оця складність, вона як тавро. Але насправді це відзнака, це відзнака, це гордість, це гідність. Складність – це гідність. Від імені Національного художнього музею України я хочу привітати журнал «Антиквар» і родину Захарчуків з виходом номеру, присвяченому Олексію Миколайовичу. Хочу зробити комплімент «Антиквару», тому що це видання завжди на рівні, наповнене цікавим фаховим матеріалом. Так що дякуємо вам. Захарчук і музей. На сьогодні ми маємо 30 творів Олексія Миколайовича, які зберігаються в колекції музею. Про кожен твір можна говорити, писати, але краще споглядати, бачити. Хочу сказати, що в експозиції музею нашого
Відкрию вам тайну, що ми експонуємо всього 2% від того, що зберігається в нашій колекції. Всього-навсього. Але Захарчук у нас завжди був в постійній експозиції, тому що в нього є свої шанувальники, люди, які приходять на Захарчука. Ось це знаково. Знаєте, не можу не сказати, що в цьому році Національному художньому музею України виповнюється 120 років. І це така, може, штампована фраза, але дійсно так, що в збірці музею представлено, зберігається все цінне, найкраще, видатне, що створено представниками української культури, українськими митцями. Тут метри, генії, корифеї. І от кажу вам впевнено, що Олексій Миколаєвич серед них займає не своє місце або свою нішу, а він серед них на п'єдесталі. Чому? Ну, тому що, да, це талановита, працьовита людина. Ну, я вам хочу сказати, що мені випало щастя зняти його, спілкуватись з ним не рік, а десятиліття. І я можу впевнено сказати про його особистість, про його людяність, про його ставлення до життя, до певних обставин. Це була людина високих моральних якостей, справжня. Про таких, знаєте, про таких кажуть, з ним би я пішов в розвідку, не зрадить. Тому мені здається, що ось цей його талант, працьовитість, справжність, оце от не зрадить, воно присутне в його роботах. І тому він на п'єдесталі. І тому він класик, і тому його мистецтво назавжди. Дякую. У мене в голові от якісь тексти з Марселя Пруста, що він в листах пише, що я не вірю в прийдешне життя, в потайбічний світ, як про рай там чи що там. Але так, як ми живемо, це теж навряд чи можна сказати, що це буття. І такий момент, от, що залишається, власне. І от робота Олекси. І мені щось подобається, ну, я просто настільки глибоко в цих, якби, і сімейних якихось колізіях, і мистецьких, і чітко я знаю, що це мені дуже близько. Оце мені, ну, оце не подобається, оце я там роздивляюсь ту роботу, яка, ну, така. І от, і раптом, ну, от переді мною постать, дуже реальна. Дуже-дуже красивий чоловік такий, він атлет був, він, ну, реально красивий, зовні красивий. І він говорив дуже тихо, трошки протягував, трошки-трошки заїкався. І от, ну, звертається до мене, каже там, Ваня, дивися, ну, те у тебе, ти малюєш, ти намагаєшся робити, як твій дід, а ти другий, у тебе інакше, у цьому краще. І тоді я йому не вірю, я, ну, як дід, це недосяжне. От. І це як робота, вічне життя, дійсне, реальне вічне життя, існування людини живої, абсолютно, і безкінечне продовження діалогу, і безкінечна розмова. І він знов звертається до мене і показує, і розповідає, і підтримує. І я вдивляюсь у ті речі, які мені раніше не подобалися, ніби він їх домалював, чи він перемалював заново якісь речі. Раптом робота змінилася. Чи це як нова робота? Хоча ні, я це бачив. Таке враження, що людина продовжує жити і продовжує щось іще робити, іще. Отака дивна ознака вічного буття, ну, до якої прагнеш, до якого, може, чи досягну коли-небудь, чи ні, але такий, якби, амбітна ціль якась, я не знаю, як це назвати.
і ці розмови. Я весь час повертаюсь до моїх сперечань, щось я там намагався довести, щось свої якісь думки. От. І він якось так відповідав, бо ми ж не вигласи, я ще раз кажу, що ми візуалісти, ми весь час намагаємось знайти цим логосом якийсь інший еквівалент візуальний, а не вербальний. І він казав, ну ти реаліст, я реаліст. Я кажу, який ж ви реаліст, Максим Миколаївич, дивіться, що ви намалювали. І от він малює оце урочище, дитинка, іде, значить, це яр один, другий, і жодного fucking fuck оцього будівлі оцеї гнусної. Оце повністю, оце, що було спотворено, а взагалі щось таке, нічого нема. І тільки Христовоздвиженська церква стоїть. Тобто це абсолютний сон. Таке, і оце він каже, воно так є. Да, оце от реально, реально я з натури оце пишу, оце так, точно, все точно. Тобто я це найбільша істина, найбільша правда, найбільша реальність. Через це я почав оце, я намагався написати філософський текст на цю тему. І нещодавно виявилося, що такий текст написаний, він написаний Марселем Прусте. Да. Останній роман – це значить, «Здобути час». От. І там є просто такі чотири абзаци тексту, де все просто чорним по білому все розписано, про що йдеться. От, і ми спробуємо, ну, і, значить, 1 листопада відкривається велика виставка у Спілці, я сподіваюся, буде мама і Олекса, і я так цю виставку назвав, «Здобутий час». Ну, ми з Юлією будемо, значить, це формувати всю, от, і всіх запрошуємо. От, і, ну, не знаю, як сказати ще. «Здобутий час» Олекса Захарчука. Да. При кожній зустрічі, при кожній дотику до цього митця, до його досвіду. От. Тобто, якась надія, якийсь просвіт в цьому всьому. Ігор Гільбо, фотограф і друг, людина, яка знає, що знає щось важливе. Ой. Ой. А вот. Спасибо, Анечка. Спасибо, Юля и Лёша. Ну, после стольких авторов... Дайте микрофон, говорить... а то мы ничего не слышим. Есть микрофон? И не надо. После стольких выступающих, конечно, говорить тяжко. А мы дружили с Лёшей. Благодаря Вячику Клокову, который познакомил меня с Лёшей, с Борей, Довганем, с Колей Рапаем. Вот для меня так в Киеве так образовалась такая четверка людей, ну, на которых надо, может быть, равняться. Ну, я и равнялся потихонечку. Вот. Это были хорошие ребята. Не, я про искусство, Лёша, не могу говорить, потому что тут специалисты есть. Он был удивительный человек, как сказал когда-то Вячик Клоков, в самом начале, когда я только еще узнавал про Киев, про здешнюю жизнь, про все, когда он мне рассказывал про Лешу, я Лешу еще не знал, кстати. Вот. Он только говорил. Я сначала познакомился с Лешей, и с Колей, и с Борей, и с Борисом Степановичем. Я познакомился из разговора с Вячиком, потом уже лично. И вот про Лёшу я узнал от Вячика, ну, основные какие-то места его жизни, да? И Вячик мне тогда сказал, я не понимаю, как можно было прожить, жить такой тяжелой, нелегкой, ну, назовем нелегкой жизнью, описать
вот такое. И ты вещик не сказал, Оксанка. Ну, а потом я уже очень много сам думал, когда с Лешей общался более тесно. Вот. И тоже не понимал. Немножко знал про его жизнь нелегкую. Вот. И тоже никак не мог понять, как это можно вот такое. Писать. Еще только два слова. Просто еще хочу сказать, что не исключено, что во многом благодаря Юлиной и Лешиной маме. Аллочка Захарчук. Все. Я пам'ятаю дуже добре Захарчука, і отут проблизьке. Ми з Юлією Захарчук вчились разом, і потім вона привела мене додому, і ми їли разом суп з Захарчуком, ми пили чай з Захарчуком. Я розуміла, що це Олекса Захарчук, я розуміла, що це батько Юлі Захарчук. А водночас я весь час розуміла, я не знаю, як це пояснити, але я знала, що переді мною сидить римський патрицій. І це була колізія, яку я відчувала і відчуваю. Але водночас зараз, якщо раніше я відчувала це як колізію, зараз я бачу як елемент гармонії. Я розумію це як ту даність, коли все з'єднується і коли мистецтво, дійсно справжнє мистецтво, є значно більше, ніж національність, є значно більше, ніж час. І коли ми починаємо робити з мистецтвознавства певні схеми, коли ми починаємо говорити про добу і різати на десятиріччя, це дійсно легше, але від того легше не стає, нічого не стає зрозумілішим. І те, що сказала Галина Скляренко, що не будемо все спрощувати. І в цьому плані мені теж здається, що от ми казали Олексу Захарчук, це шестидесятник. Але, вибачте, Захарчук прожив більше, ніж 80 років, які 60, це 10 років. А що решта, що він відпочивав? Ні. Він творив чудове мистецтво. І є те, що дійсно з'єднує час і простір. І Мілош Кундера, який не відноситься до нашої культури, але він написав чудове есе «Зустрічі». От, і це про все, про те, як відбуваються ці зустрічі, як зустрічі, які відбуваються в реальному житті, от як відбулася реальна моя зустріч з Захарчуком. А з іншого боку, наприклад, моя зустріч з Рембрандтом не відбулася у часі, але я відчуваю, що і у мене є враження, що і Захарчука була зустріч з Рембрандтом, і я рада з того, що іноді ці зустрічі бувають у мене. Тобто все насправді набагато складніше. І в цьому плані, коли ми не можемо відповісти на запитання, то якраз і сила цих питань стає значно сильніша і вагоміша для нас з вами. І тому, не містифікуючи це питання, але те, що Захарчук був великий, і те, що ми не можемо відповісти, чому, от саме і робить його постать такою, якою вона була, і те, що ми не знаємо відповіді на ці запитання, мені здається, і робить його більшим за наші запитання. І тому я дуже рада, що у мене була ця зустріч, і я дуже рада, що це залишилось в моєму житті.
І ще вже після того, як Захарчук покинув наш світ, у мене виникла така пропозиція від родини Захарчуків, від Альоші, Юлі, попрацювати над каталогом. І я згадую це як одне з найприємніших часів в моєму житті. В той час я більшість жила у Норвегії більшість часу. І приїздила в Київ для того, щоб працювати над каталогом. Пригадую, яке це було щастя, як ми з Юлією сиділи в майстерні, як ми фотографували, як ми були щасливі від того, як ми доставали наступну роботу. Як все це було чудово, красиво, яка була гармонія в цих роботах, як нам було добре в цьому просторі. І я дійсно згадую цей час як таку, такий подарунок долі, який випав на моє життя. І на одній роботі я якось більш так, мабуть, емоційно зреагувала і сказала: «Ой, яке чудо, яке диво». І Юля сказала: «Ну, так я тобі це диво дарую». І це диво висить у моїй кімнаті, це пастель Захарчука. І кожного ранку, коли я в Києві прокидаюсь, перше, що я бачу, це замрійний простір Олекси Захарчука. Я розумію, що мій ранок почався з гармонії. Все, що буде далі, я вже витримую. Дякую вам, дякую перш за все, звичайно, Олексу Захарчуку. Може, хтось ще скаже, от я дивлюсь на пана Романа Петрука, він як такий... дуже, ну, учень Миколи Стороженка, а Микола Стороженка теж у нас, ми взяли його, колись він статтю написав про батька, вони дуже дружили, особливо студентські роки. І ось такий зв'язок, а Роман був учнем Миколи Стороженка. Можна вам надати слово? Я так, це експромт, ми не домовлялися, ну просто така атмосфера, не хочеться закінчувати. Добрий вечір всім. Дякую і вітаю всіх з цією для нас всіх такою і духовною зустрічю. Бо Олекса Захарчук, я думаю, без нього київська оця наша атмосфера не була би такою, якою вона є. От він є такою вагомою складовою оцього простору неба над Києвом, якого ми зараз за цим смогом не бачимо, а він оцю душу свою відкривав для того, щоб бачити оту зірку, яка сходить. Оце його дзен, оця його правда і чистота, вона просто вражає і просто на таку тишу налаштовує душу, на отаку інтимність і на таку всеохопне таке якесь розчинення в ефірі. От якщо взяти оці елементи буття і творення самого життя, яке воно є, от Захарчук – це такий елемент дзен повітря над і в цьому всьому. Оце надзвичайно, що Бог людині дав оцей талант, одній людині, в якій оце сконцентрувалась енергія для того, щоб в такій скромності і в такому якомусь, це так як на скрипці така дуже-дуже така розтягнута така нота, такий звук, отака правда, отак все тихо, легко і влучно. От для мене цей художник, я пам'ятаю той день, коли ми з Миколою Андрійовичем Стороженком стояли в академії на вікні і про ескізи говорили. І коли позвонили Миколі Андрійовичу, що Захарчука вже немає. І я пам'ятаю цей стан Миколи Андрійовича, це був його такий друг, він завжди
про нього з такою теплотою. Дивишся, навіть можна, я бачу якийсь діалог їхній, бо я бачу начерки Захарчука, я бачу начерки Стороженка, і оцей між ними діалог, бо вони, коли вчились, були в одному просторі, вони дуже дружили, бо от кого не спитаєш і хто не розкаже, чи це Володимир Мельниченко, Ада Рибачук. Яка правда от від кожного? Від кожного, от знаєте, всі ми люди такі, всі ми люди. Але щоб таку чистоту захарчуківську, це, я думаю, мистецтвознавці з часом ведуть такий термін. Захарчуківська чистота і захарчуківське видіння оце. І коли воно буде, а воно буде, я думаю, він вже просто в нас всіх, і без нього неможливий контекст мистецтва нашого. Це я так думаю, і я думаю, це так і буде. Так що будемо пам'ятати таку людину, і я думаю, от унікальне явище, те, що ви це все зробили, і те, що це ще великий талант, щоб це в батька такі діти були. Так що будьмо всі здорові, щоб Захарчуки були здорові, щоб ще багато таких акцій відбулося, щоб нас разом зібрали тішитися в отакій тиші і в оцій музиці захарчуківській. Вітаю всіх нас. Дякую, Роману, дякую всім присутнім. Ну, я з батьком в щоденному діалозі була більше 40 років свідомого життя, тому мені дуже багато є чого розказати, і я це завжди роблю на виставках, які я експоную в його музеї, галереї в Синьому вечорі, багато розповідаю, і у нього юність така дуже драматична і навіть трагічна була. В підлітковому віці він встиг і побув взяти участь у Другій світовій війні, був в партизанському загоні хлопчиком, і опосередковано, напряму це не відбилося в його творчості, але ось я весь час, коли людям розповідаю, то я навіть такі лінії проводжу із з тих часів. Я бачу, порівнюю спогади його словесні, ним написані, те, що я на диктофон записувала з його творами. І тому я всіх запрошую до галереї, де дійсно в оточенні батькових творів я можу, може, якісь нові для вас грані розкрити. Ось зараз я вже не буду говорити більше. Ось будемо спілкуватися ще так, трохи у нас часу є.